Щороку фото патріота робить ужгородка Світлана Бурмей разом з чоловіком. Завжди на День Незалежності ми робимо фото патріота. Просто на День Незалежності ми ще одягаємо вишиванки або якісь патріотичні елементи. От, а для нашого хлопчика це перше фото патріота, і тому ми вирішили зробити таке гарне сімейне фото. Ти фотографуєшся і фото на пам'ять, і з одної сторони це благодійність. Так, мені здається, приємніше робити благодійність. Уперше з дружиною та сином сфотографувався і Ян Галевський. Декілька разів хотіли зробити фото патріота, ну хотіли просто підтримати ЗСУ, дати мінімальний внесок і класні собі аватарки поробити. Вже потихеньку люди якби привикають до війни, і потрібно нагадувати, що все-таки війна йде, що ми підтримуємо наших військових, що ми за них хоча б тримаємо кулаки. Акцію «Фото патріота» цього року провели напередодні Дня Незалежності, каже фотограф Євген Кудрявцев. Тому що, по-перше, заборонені масові заходи у нас на 24 серпня, тому от вирішили зробити це на вихідних. Ну, ми цю акцію робимо вже з 2014 року, по декілька разів на рік. Це у нас і на День вишиванки, і на День прапора, на День Незалежності. Просто якісь, коли були фести, ми теж робили такі акції. Зробити фото патріота охочі могли до 19-ї години. Руслана Гостюк, Андрій Гісим. Новини на Суспільному.